Військовій справі Вадим Шаріпо присвятив більшу частину свого життя – 27 років. Чоловік отримав звання полковника та зайняв керівну посаду в 13-му армійському корпусі. Але, почувши про реформу Міноборони і про можливе кардинальне скорочення, задумався про своє майбутнє. У першу чергу він записався на курс «Менеджмент безпеки бізнесу». Людина, яка закінчила ці курси, може сама розпочати діяльність в структурі, вірніше, в безпеці бізнесу, організувати саму охоронну фірму або працювати в будь-якій охоронній фірмі. Загалом курси пройшли 30 військових. Протягом 3,5 місяців група вивчала право, економіку та спеціальні дисципліни. У підсумку всі здали іспит на відмінно, урочисто отримали свідоцтво державного зразка та міжнародний сертифікат. Для працівника відділу виховної роботи Світлани це вже третя освіта, на додачу до музичної та педагогічної. Хоч я вже і, так сказати, не першим, ну, не перший диплом маю освіти, так? Але в цій справі дещо мені прийшлося цікаво нове вивчити. Навчали військових викладачів водного університету. Втім, зазначає керівництво навчального закладу, необхідних спеціалістів поки що бракує. Ті кадри, які не вистачало, ми залучали із військових частин, служб безпеки і так далі. Тобто з обласної державної адміністрації залучали фахівців, тому що дійсно це нова спеціальність. Вони стажувались, проходили якби практику на підприємствах як тих, що охороняє сама служба державної охорони, так і ті, що охороняють комерційні структури, оскільки вони все одно мусять працювати в управлінні Державної служби охорони. Це вже четверті курси, які проводять у Рівному Центр перепідготовки військових. Як і раніше, навчання профінансувало ОБСЄ. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».